Майже три десятки атак відбили наші воїни на Лиманському напрямку. Ворог штурмує, вишукує слабкі ділянки в обороні, щоб прорвати їх. Тамтешню лінію фронту разом з іншими підрозділами тримає 81-ша окрема аеромобільна бригада, звідки повернулася знімальна група Тетяна Наконечна. Дмитро служить у 81-й аеромобільній бригаді і буквально захищає свій дім. Його вже розбита квартира за кількадесят кілометрів від місця, де ми розмовляємо. Тут десантник відпочиває після бойового чергування. Тоді летіло що угодно, і танчики, і кормя самолітом, все летіло. Боєць розповідає про ранок, коли у їхню траншею вскочили росіяни. Стояв тоді на спостережному посту, коли два снаряди впали просто на їхню позицію, побіг глянути, як там свої, бо рації мовчали. За хвилину повернувшись, побачив ворогів, що вже вскочили в окоп. Я кажу, хто там? Вони кажуть, свої. Я кажу, хто свої? Я розумію, що це вже ворог. Я кажу, хлопці, давайте бігом-бігом, держимо оборону. Не виключено, що окупанти заблукали, бо були, м'яко кажучи, не в бойових облаштунках, переповідає Дмитро. Із побратимами викликали підмогу та артпідтримку, бо ворогів було чимало, і почали відбиватися. Там був у нас хлопчик Буря, він його з автомата одразу положив. Ми ж потихоньку почали перебиратися через все те саме, і так ми їх убрали. Надходить команда до бою, і гармаші 81-ї біжать займати вогневу позицію. У цю мить ворога вони не бачать, то лише координати на планшеті. Завдання – прибрати його з перед очей і нашої піхоти, що тримає передній край. Так. Якщо безпосередньо противник іде в штурм, і нам треба підтримати, по суті, нашу піхоту, так? Тобто противника, як мінімум, там, зупинити, скажімо так, піхота, легка броньована техніка, транспорт, на якому вони пересуваються, так звані буханки. Різні бувають і танки, БТРи, БМП. Піхотинцям у траншеях найтяжче, визнають усі підрозділи. Під вогнем артилерії за кількасот метрів від окупанта вони стримують безкінечні штурми, які тут, на Лиманському напрямку, попри негоду, посилились. Хлопцям з піхоти велика повага, великий респект. Це навіть важко передати, як їм тяжко, бо розуміючи, що дана погода, морози мінус 20, оці сніга, оце все мокре. У нас хоч якесь є укриття, що ми там між тим, як працюємо, можемо спуститися, можемо хоч трохи відігріти ноги. Гармата! Постріл! Британська причіпна гаубиця Л-119 один за одним вистрілює снаряди натовського калібру 105 міліметрів. Порівняно із радянською Д-30 вона точніша і легша. Більш мобільніша вона, більш виїхали на точку і поставили, вона незаметна. В неї немає так, як від вітчизняних гармат, вспишок цього всього. У нас не було такого, що там полум'я на пів села, що всі бачать, всі чують нас. Микола і Володя разом проходили навчання, потому потрапили в один розрахунок. Разом, кажуть, легше. На війні, де кожен наступний день мало чим відрізняється від попереднього, воїнів тримає постійне самонагадування, для чого вони тут. Там, з перших днів у мене особисто мотивація не зникла, вона є. І коли починається ця спекуляція, за кого воювати, там депутати і оця вся, вибачте, єресь, я так не вважаю, я знаю, чому я тут. Я тут за свою родину, за свій дім, я сам родом із Херсона. Я знаю, що таке, коли ти не можеш повернутися в те місце, де ти народився, де ти жив. Так само я йшов з мотивації, щоб в мене в Одесі дружина, в Одесу, щоб стрілюють постійно тими шахедами, тим всім. І щоб не було цього, щоб не прийшло туди. Тут важко, тут дивися на це все, щоб порозвалювали оце все. Це дуже важко. Постріл! Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти СІТВ. Єдині новини.